Вже ронить ліс, багряне убрання, сріблить мороз поля зів'ялі й голі, Загір прогляне, наче мимоволі, і погасає тихе сяйво дня. палай каміни в келії пустині, а ти вино год осінніх друг, Хоч би намить у чащі легкопінні, дай забуття моїх гірких недух. Печалюсь я до друга дальній світ, з яким запив би довгу я розлуку, якому б міг сердечно стиснуть руку і побажать веселих безліч літ. Я п'ю один, дарма моя уява, товаришів скликати поспіша. Не чую я знайомої появи, і милого не жде моя душа. Я п'ю один, на берегах неви мене сьогодні друзі іменують. Але чи й там усі з вас бенкетують? Кого цей рік не дочекались ви, хто зрадив ще чудово нашу звичку, Кого забрав холодний світ од вас, хто не прийшов на братню перекличку, чий голос змовк, хто передчасно згас? Наш кучерявий не прийшов співець, Гітари вже не чути голосної, під миртами Італії Ясної, Він тихо спить і приязний різець. Не виріс бив на рідній, нам могилі хоч декілька російських рідних слів, щоб прочитав слова привіту милі, син півночі, що вкрай чужий забрів. Чи ти сидиш серед товаришів, чужих небес, коханців, нетерплячий, чи знов проходиш тропік ти гарячий, і вічний лід північних морів? Щаслива путь з ліцейського порога на корабель ти став без вороття. І з того дня в морях твоя дорога, о, хвиль та бур, улюблене дитя. Зберіг ти, друже, в долі, мандрівні, прекрасних років, звичаї недавні, ліцейський шум, забави наші славні, між хвиль морських жили в душі твоїй. Ти простягав нам із за моря руку, ти нас єдиних в спогадах носив, і повторяв надовго нас розлуку, Таємний фатом, певне, осудив. Прекрасний, любі друзі, наш союз, він як душа одвічний, неподільний, незрушний, однодушний і свавільний, міцнів він під крилом коханих мус. Куди б не кинула нас зла година, і щастя теж куди б не привело, незмінні ми весь світ для нас, чужина, вітчизна наша царське село. Із краю в край грозою гнаний я, в міцних тенетах долі грозової, на лоно дружби, втішної нової поникла скорбна голова моя, з благаннями, печальними бентежно, з надією юнацьких світлих літ віддався іншим друзям я безмежно. Та був гіркий, небратній їх привіт. І нині тут, в забутій глушині, в оселі холоду і снігопаду, я радісно й солодку мав відраду я трьох із вас, о, друзі, в тишині тут обійняв поета Дім опальний, Опущен мій, ти перше навістив, ти звеселив вигнання день печальний, в ліце я день його перетворив. Ти горчаков, щасливець з перших днів, хвала тобі, холодний блиск фортуни, не одмінив душі твоєї струни. Все той же ти для нас, товаришів, нам різну путь судила доля строга, ступивши в світ, ми швидко розійшлись, звела нас раптом польова дорога. Зустрілись ми, по-братськи обнялись. Коли спіткав мене фортуни гнів, для всіх чужий, бездомний сиротою, під бурею поник я головою і ждав тебе віщун пермеських дів. І ти прийшов, син, лінощів, натхнений, одель мій, твій голос пробудив сердечний жар, що довго тлів священний, і долю радо я благословив. Пісенний дух з дитинства в нас горів, І дивний жар натхнення ми пізнали, Дві музи в юних літ до нас літали, солодкі дарих нас промінням грів. Та вже любив я оплески і славу, ти ж гордий для душі і муз співав. Свій дар, як час, я тратив без угаву, Ти ж геній свій у тиші пестував. Служіння мус не терпить суєти. Прекрасне мусить бути величавим, та юнь нас вабить усміхом лукавим, шумливі мрії кличуть у світи. Отямимось і скорбними очами, поглянемо в минуле безнадій. Скажи, Вельгельм, було ж таке і з нами по музі й долі, брате рідний мій. Пора, пора, ні наших мук, ні мрій, не вартий світ, розвіємо оману, життя сховаєм. Самоту, туману, я жду тебе, спізнілий друже мій, прийди і словом чарівливим зразу, сердечні струни, наладна і знов, згадаємо про бурні дні Кавказу, про Шиллера, про славу, про любов. Порай мені, гуляйте в добрий час, відрадне, я вже чую зустрічання, в ви повірте, віщування, пролине рік, і знову я між вас. І час проб'є надій моїх завітних, промчиться рік, я буду знову ваш, оскільки сліз і вигуків привітних, і скільки піднятих угору чаш. Налємо першу в день знаменний це, і всю до дна в день нашого Союзу, благослови моя святкова музо, благослови. Нехай живе ліцей, за вчителів, що честь і юність нашу леліяли за мертвих і живих, до вуст піднявши найвдячнішу чашу, забувши зло, добром згадай моїх. Повніж, повніж, поки зійде зоря, усі до дна до краплі випивайте, за кого ж це, о, друзі, відгадайте, ура, наш цар так вип'єм за царя! Людина він керує ним хвилина, він раб, чуток, підозри і страстей. Простім йому праве його ніння, він взяв Париж, він заснував ліцей. Тож бенкетуйте, поки вийде путь, та коло наше з кожним днем рідіє. Хто в гробі спить, хто дальній сиротіє, Судьба зорить в'яним, дні пливуть, незриму никнем тихше серце б'ється. І нить життя кінчаємо снувать, кому ж із нас під старість доведеться самому день ліцея святкувать. Нещасний друг у нових поколіннях, набридлий гість і зайвий, і чужий, згадає нас дні зустрічі незмінних, закривши зір, схвильовано сумний Хай він зустріне радо, хоч печальний, Зачашує цей день після незгод, як нині я. Вигнанець вашопальний провів його без горя і турбот.